До складу волонтерського руху «Краматорські бджілки» входять 10 невеликих груп, що складаються з місцевих мешканців, переважно пенсіонерів та студентів, які після визволення від окупації Краматорська вирішили допомогти українській армії. 58-річна пенсіонерка Ірина Сидоренко тут за головну. Саме вона ще в липні, одразу після визволення Краматорська, почала збирати волонтерів, а згодом організувала цілий центр допомоги українським військовим. Ми закупили продукти з помощью, звісно, наших друзів. Ми закупили 600 яєць. Ми печемо 200 пасок и 400 крашеных делаем. Мы будем их светить, как положено, на Пасху, и потом сразу развозить нашим ребятам. У нас очень много подшефных, потому что кому мы давали наши сеточки или наши... Все считаются нашими подшефными. Ну, постараемся максимально охватить хотя бы понемногу. Щодня по 20 годин на добу вони збирають допомогу для українських військовослужбовців. На замовлення бійців волонтери плетуть маскувальні сітки, шиють маскхалати, балаклави та термобілизну, готують їжу, виготовляють сувенірну продукцію, яку продають на благодійних ярмарках. Більшу частину своїх виробів волонтери самостійно розвозять на передову, де їх підтримка вкрай як необхідна.